Вітаю всіх, ви на каналі Фіалочка-В'язалочка. Сьогодні відео, нагадування того, що інколи пробігтися оком по колекції – це недостатньо. І особливо, якщо ви на виставці, особливо, якщо ви вибираєте діток. Як ви вже зрозуміли, зараз піде мова про діток Бароні. Ось цей сорт Сізмарі. Дітка виглядає, має вигляд просто жахливий, коли ви їх вибираєте. Ну, тобто може бути ось така жабка. Ну, ні про що, так? Але якщо ви почнете вирощувати, ви можете сказати, ну нащо я її купила? Ну воно ж не про що. Ну таке страшне. Ну, зелене, ну трішки там якісь переливи. Але коли ви нарешті дочекаєтесь. Витримуєте, дочекаєтесь дорослого листа. Текстура цього листа просто бомба. Я брала цей сорт от заради волохатості. Ну, от мені захотілося, ну, щоб такі величезні вершинки були. Ну, це клас. Але побачивши цей лист, це просто... І фотографії в інтернеті, так, вони не передають цього всього, ці текстури. І він дійсно от з таким напиленням, наче на поверхні. То він такий клас. А, і волохатий, до речі, він і знизу під листом. То. Зараз я чекаю, що було ось таких листочків 4. І знову пересаджу, оберу оце страшидло. Пересадка буде в цей самий горщик, і він вже буде рости класним. Ось так. То якщо ви обираєте для себе щось цікаве, і у вас є можливість попросити у колекціонера макрофото або ось щоб ось так показали дорослий лист, саме дорослий лист, робіть це. Тому що ніяка дітка в Бароні не передасть весь той кайф. От. Різниці, да? Взагалі нічого нема. Ось так. В кого ще немає цього сорта, рекомендую. Особливо для тих, хто любить волохатиків. Він ще не посинкується. Пересаджений він був. Перевалений. Тобто з маленького стаканчика. 26.10 вже починає спускати корінці. На фітилі листова пластина буде більша, ніж в ручному поливі. Але мені байдуже. Головне, щоб швидше почав нарощувати дорослі листочки. На цьому все. Дякую за увагу. І пишіть в коментарях, чи у вас є ця жабка. Бувайте!